Вітаю, друзі! Я трошки верстаю. І це 10-й випуск в цьому плейлісті. Це наступні компоненти, які можуть бути застосовані до інформації про певний репозиторій, про роботу над певним репозиторієм, про контрибуторів, які змінюють цей репозиторій, наприклад, на GitHub. Якщо ви не чули, що таке Git, що таке GitHub, вам варто подивитись декілька відео на моєму каналі. Якщо не знаєте, запитайте, які саме. А ми присвятимо час розбору того, як це зробити. У вас, як і в минулому відео, буде домашка. Ось ця частинка в якості бонуса. Самостійно ви можете зробити. Подібні речі вже є в попередніх випусках. Ви можете їх цілком самостійно зробити, спираючись на те, що я продемонструю тут, тому що картки у мене ці дві синіх, вони дещо уніфіковані, а потім індивідуалізовані. Побачите зараз, про що я. По структурі зверніть увагу, давайте тут я як раніше це зроблю. По структурі у нас є секшн. Ця секція, вона розподілена на два атікли. Зверніть увагу, що вони без класів стилів. А вже всередині в кожному є врапер, і тут також є врапер. І в принципі, навіть по цих виділеннях ви бачите, що більш-менш їх положення з лівого боку по вертикалі по центру. Ви можете здогадатися, що у них там схожі налаштування. Далі, вміст трошечки різний, але і тут є H3 заголовок, і, власне кажучи, в цьому атіклі також є H3 заголовок. Після цього іде div AMG-box, в якому розташовані div ось ці всі. А тут у нас після заголовка іде div спочатку, тут два div йдуть, спочатку div іде той, що формує цю лінію, і в ньому два шматочки, які можуть змінюватись. Ну, зміни це, звісно, динамічні, тому це не про HTML, CSS в даному випадку, а про JavaScript. Далі йде спенчик і спенчик, і у них є before, через before реалізовані ці кульки. Ось так по структурі, якщо тут не дуже докладно зрозуміло, то, в принципі, тут все розгорнуто. Зараз я перевірю, щоб ви побачили дійсно все. Так, нібито всі елементи у мене тут розгорнуті, да. Бачимо, що це діви, H3. Так, ви зможете це відтворити, відповідно. Нагадую, що макет, посилання на файл макету можна отримати в Telegram-чатику. За посиланням, Telegram є посилання в описі під цим відео, серед іншої інформації корисної. І є посилання на Telegram-чат прихильників каналу в шапці каналу, власне кажучи. Так. Зі структурою, думаю, все зрозуміло. Єдине, що нагадаю, що у мене тут є підключення шрифтів, їх в даному макеті два. Це Meriwether і Poppins. Два варіанти, 500 і 700 font weight і Meriwether 700. Тобто можете з сайту Google Fonts це все підключити. Не буде проблеми, якщо не знаєте як, знову ж таки зверніться, напишіть, я підкажу, куди йти, куди подивитись, де що подивитись, куди клікати. Мається на увазі, щонайменше вкажу, в якому відео це було продемонстровано, можливо, для інших шрифтів, але цього буде достатньо. І, власне кажучи, на структурку ми, напевно, так от ми її прикриємо, а будемо працювати з цим кодом. Це у нас налаштування базові для того, щоб пейдінги в елементах не розтягували їх по ширині, по висоті, тобто не змінювали в більший бік розміри задані фіксовано. Це у нас певні обнулення мерженів і пейдінгів, якщо такі елементи зустрічаються, тобто цей набір я не змінюю, я просто доповнюю його, коли потрібно. Це, якщо був би перелік, а у нас тут переліка, в принципі, немає, то це обнулювало би його маркери або номери. Відповідно, далі text decoration on це для посилань. Тут також у мене посилання не застосовані. Далі вже безпосередньо по темі поточного проєкту. Фоновий колір body це вся сторінка. Font family Poppins font weight 500. 500, тому що він менший з двох. Зустрічається 500 і в заголовках, і в одному шрифті. А, ні, точніше, в одному шрифті. Ну, коротше, я обрав менший, а там, де потрібно буде більше, я буду додавати більший. Так, font style, normal, розміри, відповідно, body на всю ширину, на всю висоту вікна браузера. Display flex content center center, це оцю картку всю, в цю секцію, точніше, з двома картками, воно її центрує.
Я сподіваюся, що ні у кого не виникне проблеми. Секція у нас якої висоти? 585, в принципі, на будь-яких ноутбуках, я думаю, буде нормально виглядати. Тобто у вас може не бути верхнього простору, нижнього простору, воно просто буде по висоті в залежності від висоті вашого екрану. Тобто кількість зверху відстані знизу залежить від того, на якій висоті екрана, яка висота вашого екрану безпосередньо. Тому не лякайтесь, якщо у вас ці картки опиняться в самій горі і знизу теж нічого не буде. Це просто відповідно до розміру, який прописаний. Вирівнювання по центру, ну тобто це центрування секції всередині баді. Баді є в даному випадку флекс-контейнером. Ось так. А це у нас є флекс-елемент відповідно. Але ж і він, сама секція, також є флекс-контейнером. Це нормально, це так буває. Flex Direction Column, тобто це вертикальний флекс, відповідно розташовує елементи зверху вниз. Space Between утворює ось цей простір, тобто зверху вниз, і розкидує від початку до кінця в межах секшена, який має фіксований розмір. Чому цей елемент сунути в правий бік, я покажу. Да, це атікли, дивіться. Атікли у нас ідуть з певною шириною, висотою, тобто це загальне налаштування, воно спочатку застосовується до обох атіклів. А до речі, мені таке враження, що я. А ну тут по контенту нормально все. Да, я трошечки зробив. Зараз тільки побачив. Да, ця картка повинна бути більш високою. Да, ну ви зробите, додасте, я зараз вже нічого не буду замінювати. Так, padding 34, а там був. Ні, все ж таки цікаво, що я хочу подивитись, що. Чому я. Так, ага, да. Я задавав тільки бокові педінги. Получається, що ось ця висота 244. 244. Ось тут їй треба надати. Я задавав, виходить, меншу, а потрібно надати. Ну, тепер, щоб не ламати, давайте. Так, це Last Child. Якщо я цю задам 244, все ж таки підкоригую, да? А тут тоді я задам. Ну, ось так. Обидва спочатку мають атіку 244 висоту, а потім останньому з двох елементів я надаю, це псевдоклас LastChild, да? Я надаю, власне кажучи, те, що потрібно цю висоту. Ну от коли готував, провтикав цей моментик. Так, окей. Тобто це у нас висота, ширина загальна для обох атіклів. Це у нас коригування. І відповідно загальний фоновий колір, скруглення куточків і відступи зліва і справа. Display Flex Center мається на увазі Display Flex і Align Items Center. Це дозволяє по висоті їм знаходитись, формувати в межах висоти кожного блоку оці відступи своїм місцезнаходженням, залишати зверху і знизу місця стільки, скільки на макеті. Тобто, зверніть увагу, що я верхні, нижні педінги не застосовую, а просто користуюсь тим, що це Display Flex. Це доволі гнучкий варіант, на мій погляд, раджу застосовувати. Тобто, не просто надавати одразу педінги, да? А якщо є можливість розташувати елемент з мінімальним педінгами, да? В сенсі з мінімальним застосуванням педінгів, то варто це робити. Тому що так більш гнучкий варіант для вашого сайту, для його елементів. Так, розміри сказав, зазначив, і ось чому, власне кажучи, завдяки чому один елемент, який зараз в вертикальному флексі вони знаходяться, align items flex start, а я тепер роблю конкретно одному флекс-елементу, не флекс-контейнеру, так, ось цьому, це ж він у них батько цих двох артиклів. А я конкретному елементу вказую, щоб він знаходився в позиції FlexSend. Дуже зручно, коли один елемент там, з багатьох якось особливо розташований, не треба там мержені педінги ліпити, просто знайти той align self для цього елемента, який буде задовільний, скажімо так, для макета, для розташування в макеті. Заголовки. Заголовки, як бачите, тут вони однакові, але тут всередині ще є частинка окрема, вона у мене реалізована з пенчиком. І відповідно я призначаю окремий шрифт, font weight, розмір шрифта, line height, висота рядка. Це все по макету, просто Ctrl-C, Ctrl-V фактично. 14 пікселів вимірений відступ це від цього блоку, тобто від більш високого елемента вниз.
Тому що вони разом знаходяться, подивіться, ось так, да? Тобто не від contributors окремої частинки, а саме від загального. І спенчик реалізований, зважаючи, що спен лінійний елемент, для того, щоб у нього були розміри, працювали як облочні елементи, ми робимо йому інлайн-блочний дисплей, бекграунд, відповідно, задаємо колір за макетом, border radius, розміри, все це є у нас в макеті. Чому застосований padding? Тому що за замовченням в цьому блоці відбувається отак. І, в принципі, тоді використовуєте або налаштування Display Flex Align Item Center, Justify Content Center, але в даному випадку це було б доречно, якщо б я зробив окремий клас там FBX і в нього прописав ці три налаштування і скрізь би його ставляв, да, як в одному з відео я показував. Тут трошки інший підхід, тому я показую, що можна і так зробити, вирівняти це падінгами на маленькому елементі, який не буде точно там ніяк адаптуватися, він буде такого розміру, це не створює проблем. Також дивіться, можна тут я щось робив по мерженах, що це в мене було. Ага, це стосовно ось цього заголовка. Дивіться, тут зараз у мене вертикальним флексом зроблено все. А якщо не вертикальний флекс, то тоді б був би цей мержен від заголовка вниз, тому що і там би тоді прийшлось би надавати би до лінії. Тобто зараз в даному випадку це виглядає у нас як, ну, воно автоматично там розподіляється все. От я його спочатку прописав, тому що вони відрізняються. Тут 11, тут точніше 14, там 24. А потім, коли вже створював ці елементи, побачив, що там однакова відстань, тому закоментував і зробив це гепами. Ось вертикальний флекс геп. Тобто або ця схема фактично працює, так? Або ця схема працює, тільки там ще треба возюкатись з висотою, тому що вони зараз як флекс-елемент затиснуті. Ну, коротше кажучи, оце оптимальний варіант для цього. А і таким чином, тобто дивіться, якщо б у мене, загальний розмір, тобто оце коригуючий мержен. Це коригуючий мержен. Далі, AMGBox, дивимося сюди, переходимо, повертаємось. Це у нас дійсно флексі, всі елементи в рядочок розташовані, вони діви, і в діви поставлені фонові зображення. І дивіться, звісно, картинки різні. Більш того, останній елемент має взагалі не картинку, а текст. Тому я збираю в клас AMGBoxItem, це клас, який прописаний кожному цьому елементу, збираю їх загальні налаштування. Розміри, фоновий колір, незалежно від того, що тут картинки, але ж цей елемент з фоновим кольором. Так, щось у мене тут два фонових кольори. Да. Border – це рамка, хоча там, в принципі, якщо дуже не заморочуватись, коли експортуєте, воно експортується з рамкою. Давайте я це покажу, щоб ви могли собі експортувати краще, ніж може на перший погляд здатися. Дивіться, коли ви отак виділяєте, ви бачите тут цю частинку. І навіть якщо ви включаєте ось це, ви не бачите тут ніяких додаткових елементів. Ви бачите, ну, з одного боку, ви бачите виділення тільки картинки, але тут, але в експорті є ще оця полоска. Що це таке? Чому її нема в леєрсах? Це інший варіант, це ось тут, stroke. Це обводка, яка створена просто як обводка, не якийсь там графічний елемент, чи там маска якась. Тому, якщо ви хочете заекспортувати без цієї полоси, саме картинку такого розміру, ви можете відключити це, да? Ось так, експортувати цю картинку, власне кажучи, таку, додати її, а потім ну, по розміру зробити все. Відповідно, вона 56 на 56, дивіться, а плюс ще у вас є ця обводочка, вона 4 пікселі, ось тут показано в фігмі, що вона 4 пікселі, тобто 4 і 4, у вас блок саме тому 56 плюс 8 дорівнює 64, звідки, так, я зробив white 48 на 48, а ні, 56, я можливо по розміру трошечки промазав, да? Якщо 56, я напевно тоді дивився, повинно бути 64, повинно бути 56, да, 64 діаметр повинен бути. Так, мінус
8. Тоді отут я повинен зробити 56 все ж таки. 56 і 56. Да, я розрахунки неправильні зробив. Хоча там артефакти якісь власні. А, це тому, що у мене вони збережені з цими полосками. Все. Ви подивитесь, як у вас. Дивіться, тут проблема в тому, що, бачите, ці артефакти вилазять. Саме тому я підкоригував. А ви, якщо збережете одразу без полосок, додасте цей бордер, подивитесь, що у вас краще підійде, 48 чи 56. Тобто, в моєму випадку це саме 48 пікселів дають. Нормальний. Чекніть потім в коментарях, які у вас розмір у підсумку, якщо ви зберігали картинки без бордера, без того, який Figma надає, а потім його додаєте тут в стилях, і чи адекватно воно там все буде. Так, і дивіться, всім цим елементам, крім першого, зверніть увагу, це у нас ось такий селектор сусіднього елемента, але зважаючи, що вони всі однакові, то виходить, кожен сусід запитує, ну, надає сусіду таку можливість. Взагалі цей селектор один, да, він на один елемент, але зважаючи, що вони всі повторюються, однакові, однакові, то оцей сусідній елемент наступний від цього має мержин мінус 12 пікселів. Да, саме так. Мержини можуть мати від'ємні значення, вони відсовуються, наїжджають один на один, не обов'язково це позиціонувати, а саме можна від'ємне мержини зробити. І зауважую, що педінгів від'ємних не існує. Не треба думати, що це скрізь так можна. Саме мержини. І потім цей, який сунувся відносно цього сусіднього елемента, цей також своєму сусіду каже: гей, давай, отут формула з плюсиком, да, селектор з плюсик, тобі потрібно з'їхати і далі, далі, далі. От вони з'їжджають завдяки цьому. Якщо цього не буде, вони мають просто ось таке розташування один до одного. І потім, відповідно, через NTS-child, через дочірній, точніше, через псевдоелемент, я додаю відповідно до чотирьох різних, до перших чотирьох елементів картинки. А окремо для останнього елемента, бачите, теж псевдокласт last child в цьому проєкті використовується щонайменше тричі, здається. Я надаю по шрифту, я його центрую, щоб цей текст. Тут складно знайти конкретні педінги, тому на відміну від цієї десятки, тобто тут десятки, вони все зрозуміло, вони, ну, типу, однакові, да? Тин-тин-тин, 10, 10, 10. Тут трошечки все інакше, тут виходить 15, 16, ну, навіть якщо б там було 15, 16, 16, все одно це трошки інше. Тому я тут застосував флекс. У всякому разі, навіть якщо ви готові приписати ці педінги, ви тепер знаєте, якщо не знали раніше, що можна і так робити. І педінгами центрувати в маленькому блоці вміст, і флексом. Окей, далі line. Line – це загальний блок для оцих двох елементів. Один, виходить, з трьох елементів в флекс-контейнері вертикальному. І цьому лайну я задаю загальні розміри, скруглюю куточки. І для того, щоб ті елементи line Python, line TypeScript, які є всередині нього, не вилазили вниз, да? Точніше, не вилазили, не перекривали це скруглення, я даю overflow hidden, воно приховує все, що виходить за межі батьківського методу. Все, що з line Python або з line TypeScript вилазить за межі лайна, воно просто обрізається. Ну і, власне кажучи, бачите, да, від лайна теж був мержен 24 пікселі. Це переробка версії первинної, коли я тут не робив вертикального флекса. Так. Окей. Кожен Python, кожен TypeScript, ну, тобто і Python, і TypeScript, ці два елементики, зараз я саме про полоску говорю, вони отримують ту саму висоту, зважаючи на те, що ці блочні елементи, які не мають контента, вони у нас нульової висоти, за замовченням, да, то я їм повинен якось позначити. І для того, щоб написати, що саме 12 пікселів, я спираюся на їх батьківські елементи, кажу, запитайте у батьківські елементи, наскільки ви можете бути високим. Ви не можете бути вище, ніж батько, в якому ви знаходитесь, да, умовно. От. Надаю їм конкретні кольори і розподіляю в відсотках їх плюс-мінус. Там щось інше, здається, не зовсім так, але от я хочу так. Це зараз не має принципового значення, тому що в таких проєктах оці дані вони динамічно змінюються, відповідно, вони коригуються JavaScript-ом, і ці дані підставляються, ну, певним чином. Так, тому поставити ви тут 50 на 50, там, чи 70 на 30, чи 80 на 20, це байдуже.
Зараз, на даному етапі, на етапі верстання. Languages span – це загальне налаштування кожного цього елемента. Я надаю їм педінги, і я зроблю їх position related. І дивіться, що далі. Я повинен мати дві різних кульки, але у них більшість налаштувань однакові. І я просто кажу, що до спена повинен бути біфорчик, у якого пустий контент, у якого position absolute, розміри 17 на 17 скругли, тобто 17 на 15, 17 це квадратик, border radius круглі до кульки, до цієї, не знаю, там крапки назвіть її, да, теж. І позиціонує зверху 5 пікселів, просто щоб воно було так як на малюночку, да? Без всяких там Transform Translate, тобто тут просто 5 пікселів і нікуди воно не дінеться, зверху нормально, left 0. І дивіться, колір я надаю блакитний, тобто якщо не дивитися сюди, то вони обидва, да? Це два біфори, які тут і тут з'являються. Але ж ніхто мені не заважає зробити так само сусідську схему і сказати, що надати спену другому його біфору, який вже сформувався ось тут, але взяти його перефарбувати. Тобто замість бекграунду такого надати бекграунд такий. І відповідно тут між ними є 24 пікселі відступ, тому у другого елемента є відступ в лівий бік. Це на такому маленькому блочку не принципово, але така схема надавати мержен саме другому елементу, а не першому в послідовності, да, це краще, коли є ймовірність, що тут може бути ще щось з'явитися, ще якісь елементи наступні. І тоді за такою схемою ці такі самі елементи наступні, вони також будуть мати як сусідній елемент від попереднього, от як тут цей су відбувався, а тут навпаки вони будуть мати відступ. Ну, власне кажучи, нібито на все звернув увагу, все показав, сподіваюсь, було цікаво, не виникне проблем повторити це, дізнатись щось новеньке, ну і відповідно не забувайте про домашку, про ось цю частинку. Якщо буде бажання, якщо ну, будуть запитання, в будь-якому разі пишіть, буде бажання показати свою роботу, можете там же, де ви берете в телеграмчику у мене посилання на макети, можете там скидати свій архівчик, просто показати всім іншим, що ви от зробили, зверстали і саме домашку. От. Тобто те, що це повторюєте, це, в принципі, за певних ступені уважності не проблем, не є проблемою, а те, що ви створите самостійно, це цікаво завжди показати іншим, що ви це зробили. Тому zip-архівчиком скидайте, тобто RAR-архіви я не переварюю, не приймаю з певних причин безпеки. А zip-архів можна, саме zip, не 7-zip. До зустрічі в наступному відео, друзі!